Чорне золото з Росії – це, як сказала Тетяна, основний ресурс, який живитиме російський бюджет і російську військову машину. І от в цьому напрямку частина країн рухається. Мустафа Найєм з нами на зв'язку. Пане Найєм, ще раз вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Найєм, деталі п'ятого пакету санкцій хочеться почути. І ми вже сказали про те, що буде ембарго на вугілля. Ми хочемо і очікуємо щодо нафти, газу, щодо інших видів енергії. Чому Європа не може відмовитись від нафти зараз? Від російської нафти? Ну, я думаю, що щодо нафти вам треба питати краще енергетиків, але зрозуміло, що так рано чи пізно вони до цього прийдуть, тому що ми бачимо, що ті санкції, які зараз вводяться, уявити собі навіть тиждень-два тому назад було б важко. Зараз зрозуміло, що Європа шукає можливі альтернативні джерела надходження і нафти, і вугілля, але зараз із того ж тих санкцій, які зараз введені, важливі інші. Це теж ті санкції, які стосуються інфраструктури та транспорту. Тобто зрозуміло, ви правильно пояснили про те, що імпорт російського вугілля втрати 4 мільярдів євро на рік. Це те, що до Росії буде внаслідок цих акцій санкцій. Але є інша історія, яка стосується заборони російським судам заходити до портів Європейського Союзу. Це означає, повністю вони заблоковані будуть для всіх європейських портів. Ви знаєте, що британці вже ввели цю санкцію ще на початку війни. Ми зараз вимагаємо, Міністерство інфраструктури і міністр Олександр Кубраков писав вже листи на міністра транспорту Сполучених Штатів, і ми звертались також до Європейського Союзу. Ви бачите, що Європейський Союз почув це, і ми раді, що вони нарешті ввели ці санкції. Що це означає для європейських суден? Це означає, що вони по факту зараз ізгої повністю на всьому континенті. Вони для російських, зараз... пане Найєм, я перепрошую. Для росіян, да, уточніть, будь ласка. Російських кораблів, так. Так, а я сказав, для яких? Європейських. В європейських портах мається на увазі. Європейських суден, так. Для дивіться, російські суден для європейських портів, вони будуть повністю ізгоями. Тобто вони не зможуть потрапити в жоден європейський порт. Це повне перекриття усіх альтернативних джерел надходження продуктів з Російської Федерації до Європейського Союзу. Тільки тепер зможуть автотранспортом, але є і гарна новина в тому, що і автотранспорт теж повністю заблокований. Тобто на даний момент є з того, що я побачив в оригіналі санкції, те, що не знаю, як перекладається українською мовою, але англійською мовою, це означає, що вони заборонять всім операторам транспортним, яких є резидентура або Білорусі, або Російської Федерації, заходити на територію європейської. Тобто це означає, що у них немає, по суті, давайте ще спрощувати цю інформацію. Вони не зможуть статися. У них немає дорогами маршрутів потрапляння їхніх товарів, вугілля, зокрема інших видів товарів, до ЄС. Автотранспортних шляхів немає, порти обрізані. Є ще залізниця. Ну а чому ще гужовий транспорт є? Можна ж конями, лошадями, не знаю, там, оленями доставляти продукцію. Можна тут ще, що жигулями можемо возити, да, але скільки в той жигуль влізе? Жигулю – це майже гужовий транспорт, але ні. Насправді, якщо бути серйозним, ні. Немає можливості зараз їм потрапити до цих ринків. Ну, я думаю, що це буде неможливо. Ми зараз подивимось, давайте дуже обережно до цього ставитись, тому що ми бачили з боку наших європейських партнерів і інших партнерів, що дуже часто оголошуються якісь санкції, а потім є диявол в деталях. Я хочу побачити, яким чином це сформульовано, щоб зрозуміти, що це означає заборона. Наприклад, може це бути тільки заборона для платних доріг. Може бути. Або це може бути стосуватися лише, наприклад, операторів транспортних, чи стосується, наприклад, це пасажирського транспорту, я не знаю. Поки що невідомо, тобто ми не бачили тексту цих санкцій. Але я думаю, що протягом 2-3 годин у нас буде цей текст, і зможемо це оголосити. І ще хотів би оголосити додатково, що до того, як Європейський Союз долучився до тих санкцій, ми вимагали це в наших партнерів найближчих, це Польщі, Латвії, Литви, Естонії, щоб вони свого боку заблокували російський транспорт, тому що ми знаємо, що навіть останніми днями туди потрапляла допомога до Російської Федерації з боку якихось європейських компаній або благодійних фондів. Така є ситуація. І навіть були акції на кордоні з Білорусією, куди там наші громадські активісти і свідомі люди з Європейського Союзу, вони не допускали цей транспорт. Але такі акції були. Я сподіваюся, що тепер в нас ця ситуація вже не буде повторюватись, і ми отримаємо реальну заборону в'їзду цих операторів на територію Російської Федерації. Але чекаємо
деталей, як ви сказали, чекаємо деталей. Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури, був з нами на зв'язку. І також хочемо нагадати, що ЄС розглядає можливість запровадження мита на російські енергоносії замість ембарго. Про це пише The Wall Street Journal. І тут теж важлива історія для нас, але дуже важливо розуміти, який розмір цих мит буде. Правильно, Мустафа? Як ви сказали, все в деталі. Дійсно, це питання дійсно, тому що, наскільки я розумію з того, що ми бачили по санкціях, буде заборона на експорт Росію на півпровідників і продукції машинобудування. Пане Найєм, давайте дочекаємося дійсно і вже потім будемо обговорювати все це в нашому ефірі. Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури, був з нами на зв'язку.